Микола Лисенко – композитор, засновник української класичної музики. Аристократичне дитинство. Микола Лисенко народився в заможній дворянській родині на Полтавщині. Його батько походив з давнього козацького роду і був спадковим військовим. Мати отримала престижну освіту в Петербурзі. Там вона навчилася майстерно грати на фортепіано, а разом із тим говорити французькою. Повернувшись додому, жінка не могла сказати українською і двох слів і цуралася всього простонародного. Музикальний слух у Миколи помітили рано, приблизно коли йому виповнилося 4 роки. Кажуть, допомогли військові оркестри. Коли хтось із музикантів фальшивив, хлопчик затуляв вуха і тікав. А ще він міг годинами простоювати біля фортепіано і добирати мелодії чи грати з мамою в 4 роки. Так, уже в 5 років хлопчик почав займатися музикою з вчителькою, яку час від часу навіть виправляв. Українські мотиви. Микола Лисенко прославився тим, що одним із перших у світі поєднав класичну музику з народними піснями. Та цього могло б і не статися, якби хлопчик-аристократ не пізнав української культури. Добре, що Микола мав бабусю і дідуся, які жили в селі Гриньки, говорили українською, любили співати і розповідати онукові казки. А ще Миколі пощастило з троюрідним братом, у майбутньому відомим письменником Михайлом Старицьким. Хлопчики часто відпочивали разом у Гриньках, зачитувалися українськими книжками, були закохані в сільський побут і традиції. Рівень віртуоз. Микола отримав хорошу освіту. Разом із братом Михайлом він вступив на природничий факультет Харківського університету, але вже за рік хлопці перевелися до Києва. Київське студентство полонило серця братів духом патріотизму. Микола захопився збиранням українських народних пісень і почав писати до них музику. Тим часом він захистив дисертацію на тему розмноження нитчастих водоростей і став кандидатом природничих наук. У Миколі бачили успішного вченого, але після захисту дисертації юнак нарешті усвідомив своє покликання. Зібравши гроші, він поїхав навчатися до Лейпцига в Німеччину і вступив в одну з найкращих консерваторій Європи. 4-річний курс навчання в консерваторії Лисенко блискавично закінчив за 2 роки. Композитори та критики пророкували йому велике майбутнє в Європі, але він повернувся в Україну. Вдома композитор і далі писав музику і давав концерти, тепер уже як визнаний майстер своєї справи. У 1872 році йому з товаришами навіть удалося отримати дозвіл на постановку вистав українською мовою. Микола писав музику, а Михайло Старицький – слова. Так з'явилися народна оперета «Чорноморці» й опера «Різдвяна ніч». Згодом цю подію назвуть народженням Українського оперного театру. Лисенко вже тоді був успішним, але чудово розумів, що йому є куди рости, і поїхав до Петербурга навчатися в консерваторії. Його викладачем був відомий на весь світ композитор і диригент Микола Римський-Корсаков. Він пропонував Лисенкові шукати слави на імперській сцені, але той відмовився і знову повернувся до Києва. Хто починає розуміти музику, той зрозуміє людську душу. Творчість під наглядом. У 1876 році вийшов Емський указ. У ньому йшлося про заборону друкувати книги українською мовою, ставити українські вистави, влаштовувати концерти тощо. Миколі Лисенкові нічого не залишалося, як писати музику в стіл, а для виступів із хором перекладати тексти іншими мовами. На життя композитор заробляв викладанням. Щойно заборони послабли, Лисенко повернувся до активної концертної діяльності та здійснив великі гастролі Україною.
Довгі 10 років композитор працював над створенням опери «Тарас Бульба», але так і не побачив її на сцені. Прем'єра відбулася аж за 34 роки після написання 1924 року, уже після смерті Лисенка. Уся діяльність Миколи Лисенка була націлена на популяризацію української культури та виведення з її за межі побутового сприйняття. Разом із Михайлом Старицьким вони гуртували навколо себе талановитих людей і активних поборників української державності та спільно творили історію.